5 червня у Харкові відбудеться те саме, що і в Казані. Спершу у 8-й, потім у 23-й школі. Такі повідомлення днями з'явилися у соцмережі TikTok. Відео одразу потрапило у поле зору співробітників Служби безпеки України, й автора жахаючого контенту знайшли менше, ніж за добу. Всі сили і засоби були брошені на те, щоб встановити особу, яка зазначені матеріали розповсюджувала, для того, щоб встановити, чи дійсно ця загроза мала під собою якийсь ґрунт, або це якась хуліганська витівка. Це мешканець міста Харкова, учень однієї шкіл 11 класу. Нагадаємо, 11 травня в результаті стрілянини у школі російського міста Казань загинули 11 осіб. Теракт здійснив 17-річний випускник цієї школи, якого ліквідували на місці. Озброєному нападу передували відповідні погрози у соцмережах, на які ніхто не звернув уваги. І якщо російський терорист пішов на злочин заради помсти, то харківський школяр пояснив свої дії начебто лише жагою до популярності. До того, как я заливал видео, я не думал, что это наберет такой резонанс, что так быстро отреагируют, что-то произойдет, то есть, что приедет само СБУ. Но мне стыдно, да. Я понимаю, что это, наверное, самая крупная ошибка в моей жизни, что я вообще решил на таком как-то словить хайп. Директор навчального закладу, де вчиться юнак, не може повірити, що їхній учень міг таке утнути. Про нього у рідній альма-матер тільки хороші відгуки. Ми дуже здивовані. Ні, це дуже гарна, вічлива і навіть розумна дитина. Досі не може оговтатися і рідний дядько хлопця. Саме він виховує юнака, оскільки батьки школяра працюють та проживають у рідній Киргизії. Я, звісно, в шокі, тому що мій племінник взагалі к таким речам взагалі не відноситься. Он чесний, порядочний спортсмен. Взагалі від нього такого не очікували, що він такі відео вилучить. За свій вчинок юнак може понести кримінальну відповідальність. Чи відбудеться він попередженням або йому таки оголосять підозру, вирішуватимуть правоохоронці. Алла Мартин, медіагрупа «Об'єктив».